Якщо я вам скажу, що в Україні з'явилося декілька міст та районів без судів. Реально, повний правовий мрак. ДТП, розлучитися, спадщина, опікунство, борги. Рішення жодного питання банально неможливе. Я вже мовчу про кримінал. По району ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає. Безпреділ на дорогах. Люстратор побував там, де панує безкарність. Там, де не розлучаються, не оформлюють немовлят, а спадкоємці лишаються без спадку. Мені сказали, що нету суда і прописати не можуть. Нам сказали, що якщо не будуть вони прописані, не будуть нам платити цю дитячу допомогу. Про судовий колапс в Україні чи пак побічне явище судової реформи. З 30 квітня 2015 року справи не розглядаються. Та спочатку деяка інформація, щоб ви якнайкраще зрозуміли всю абсурдність ситуації. Так от через те, що Верховна Рада досі не продовжила повноваження 800 суддям, фактично без судів залишились 6 районів – Магдалинівський, Дніпропетровщина, Шполянський, Черкащина, Карлівський та Лохвицький, Полтавщина, Козівський, Тернопільщина, Радивілівський, Рівненщина, а ще 2 міських – на Донеччині – Новогродівський і на Івано-Франківщині – Яремчанський. Судова реформа, да, будь-яка реформа, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої. Те, що нардепи вважають невеличкими збоями, насправді колапс або ж побічне судове явище. Називайте як хочете, і наслідки зовсім не дрібні. Складається така ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж ПДД чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними. Про хаос і анархію, або як воно – жити без судів – прямо зараз. Тож люстратор вирушає до лідерів сумної статистики. А починаємо з Магдалинівського району Дніпропетровщини. Суд працює, судочинства немає. 30 квітня 2015 року справи не розглядаються. Кількість з 1 березня 2015 року по 18 жовтня 2016 року – 1523 справи. Це цивільні лише? Цивільні. Кримінальних проваджень – 218, а клопотань, скарг і матеріалів – 338. Кримінальні провадження передають на розгляд до інших районних судів. Однак проблеми це не вирішує, адже з цивільними і адміністративними справами, як то кажуть, повний завал. Проблема нефункціонування суду, окрім чисто плоскості правоохоронних сфери, органів досудового розслідування та прокуратури, вона ще більш кричуча до звичайних громадян. 2015 року, в середині вересня, померла моя дочка, а Іванкина – мама. Я, звичайно, де-то в листопаді місяці звернулася у суд. Ну, так як суддя в нас там немає в їх ліцензії, вони мені, звичайно, позов залишився там, в суді, а як такого нічого ми не отримали від суду. Пенсіонерка Любов Іванівна Безкоморна не може оформити опіку над своєю 13-річною онукою Іванкою, яка залишилась без батьків. Звісно, тяжко, чим було. Так як опікунство не оформлено, вона не має статусу дитини-сироти. Коли б вона мала такий статус, значить вона мала право користуватися у школі безкоштовними обідами, потім отримувати спортивну форму, шкільну форму, але вона цього не отримує. Я працюю охоронцем тут, в Магдалинівці. Грошей, звичайно, всім не вистачає. Із-за того, що суд не робить наш, дуже складно. Наприклад, ось аліменти, я вже подав на аліменти як півтора року, більше, мабуть, півтора року. Більше проблем виникає із-за цих документів, а документи всі упираються в суд. Після того, як від Рустама Расаєва пішла дружина, він сам виховує 4 дітей віком від 5 до 9 років. Аліменти – то не єдиний головний біль. Мені сказали, що нету суда і прописати не можуть. Куди не звертаємося, прописати внуків не можемо.
а надо прописать. Если бы мы прописали бы этих внуков, нам сказали, что если не будут они прописаны, не будут нам платить вот этот детский допомогу. Та якби Рустам схотів розлучитися, він і цього зробити не може. Останні півтора року в Магдалинівському районі жодного розлучення. Однак причина не в міцних стосунках. Тут просто не розлучають. І як наслідок – купа проблем. Великі проблеми в частині позовних заяв про розірвання шлюбу. Тобто, якщо жінка подає на позовну заяву на про розірвання шлюбу і в цей же час вже живе з іншим чоловіком, вона народжує дитину і вона не може навіть зареєструвати дитину, навіть отримати свідоцтво про народження дитини, оскільки вона не розлучена з першим чоловіком. Наслідків такого хаосу в судовій системі – море. Але про іще один я просто не можу не розповісти. Добрий день. Капітан Колесник, Магдалинівське відділення поліції. Ви тільки уявіть, у Магдалинівському районі не розглядаються адміністративні правопорушення, частина з яких – порушення правил дорожнього руху. Цифри вражають. Зробіть звук гучніше. На даний час загальна кількість нерозглянутих адміністративних справ, це інформація у минулого дня, складає 789 справ. Із них Це по Магдалинівці. Із них 130, із них 76 за статтею 130. Тобто керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Знімальна група люстратора провела цілий день із патрулем Нацполіції. Зафіксували десятки правопорушень. І хоча за більшістю... Буде винесено постанову про адміністративне правопорушення за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення та буде накладено штраф відносно водія в розмірі 255 гривень. Даний вид правопорушення розглядає органи Національної поліції на місці виявлення, тобто на місці вчинення правопорушення. До суду? До суду дана справа надсилатися не буде. Та інспекторів турбують інші злочини. Наприклад, п'яна їзда. Тут любителів водити під мухою лише позбавляють прав на 3 місяці. Згідно статті 265 порушника вилучається посвідчення водія на термін 3 місяці з дня порушення. Коли спливає термін цього порушення, до підрозділу прибуває вказаний водій, пише заяву щодо видачі йому посвідчення водія, та він прикладає до цього з Магдалинівського суду довідку, що адміністративний матеріал не розглянутий в зв'язку з відсутністю суддів, та повертається йому посвідчення водія по району. Ходить молва така, що можна їздити п'яному, все одно суда немає, ніхто нічого, працівники ДАІ не в змозі щось зробити. На момент, коли суд запрацює, вже сплинуть строки давності притягнення до адміністративної відповідальності. Складається така ситуація, що люди розуміють, що дрібне хуліганство, дрібна крадіжка, керування транспортним засобом в нетверезому стані та інші порушення, грубі порушення норм того ж ПДД чи інших засад судочинства, вони залишаться безнаказаними. І так останніх півтора року у Магдалинівському районі з 40-тисячним населенням. Звернення було у нас 11 червня 2015 року. На ім'я Грузьмана ми писали звернення. Ми описували дану ситуацію, і на що була дана відповідь, що в найближчому пленарному засіданні буде розглянуто дане питання. Фактично минув рік, так розумію, да? Звичайно, я запитаю, що там думають наші парламентарі. Та перед цим заїдемо на Черкащину. У рейтингу найтривалішої відсутності судочинства слідом за Магдалинівським районом на 2-му місці – Шполянський район Черкаської області. Тамтешній суд не працює півроку. За цей час тут назбиралося 116 кримінальних справ, які розглядають інші районні суди. 569 цивільних та адміністративних. Тут судді також тільки приходять на роботу і нічого не розглядають. Що взагалі відбувається, я поцікавився в Комітеті Верховної Ради з питань правосуддя. Заступник голови Сергій Алєксєєв називає це тимчасовою затримкою під час судової реформи.
судова реформа, да, будь-яка реформа, вона під час реформи, да, можуть бути деякі невеличкі збої. Да, це нормально. Але ми зараз над цим працюємо, щоб швидко це усунути, і всі і судова, і ті невеличкі збої, да, ті суди, які зараз не можуть працювати в повному обсязі, щоб вони запрацювали. Ми все це усуваємо, всі ці недоліки будуть усунені. Сергій Алєксєєв запевняє, все закінчиться за місяць. От тільки нардеп певно забув, що із 30 вересня 2016-го Верховна Рада вже не впливає на обрання суддів. Ці повноваження перейшли до Вищої ради юстиції, яку мають переформатувати у Вищу раду правосуддя. Так от, за словами її голови Ігоря Бенедесюка, процес обрання 800 суддів швидким не буде. Я вам можу сказати, наприклад, от перед тим, як відбулися зміни в Конституції, нам надійшло більше 80 кандидатів від Вищої кваліфікаційної комісії. Фактично, ми опрацювали ці матеріали за півтора-два тижні. Якщо тут йдеться про 800 людей, то це десь 2 місяці. Ну, фактично, за 2 місяці. Десь до 3 місяців, вірно? Ну, я думаю, з урахуванням того, що там знову ж таки будуть новорічні свята і в нас будуть канікули у всіх органів, да, в цей період, то, можливо, я думаю, що десь на початку наступного року ми можемо завершити цю процедуру. Та й ці строки умовні, адже для того, щоб якомога швидше розпочався процес оцінювання та переобрання суддів, парламент має прийняти закон про Вищу раду правосуддя. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правосуддя Сергій Алєксєєв пообіцяв, за цей закон проголосують уже в листопаді цього року. Тож, зважаючи на всі реалії, важко спрогнозувати, коли саме ліквідують так званий судовий колапс. Проте його наслідки вже зрозумілі, і чим далі їх стає тільки більше.